Анатолій Храпчинський долучиться до ефіру, експерт з авіації. Пан Анатолій, вітаємо вас. Вітаю. Міг би запропонувати на вибір поговорити про космос чи про Крим, але можемо поєднати врешті ці дві тези. Я думаю, вони дуже пов'язані, тому що скоро російський, так би мовити, російський Крим буде в космосі, а буде український Крим тоді. Так, от до речі, щодо враження, значить, силами оборони Центру космічного стеження і зв'язку в Криму, що це за ціль, наскільки вона є важливою? Насправді, тут слід зауважити, що тут є можливість керування супутниками групи ГЛОНАСС, супутниками Благовіст. Благовіст – це зв'язок, а ГЛОНАСС – це безпосередня навігація. Також там є можливість було керувати групами супутників, які займалися пасивною або активною радіолокацією. Це розвідка повітряного простору землі, що відбувалася в Україні. Тому ми далі більше бачимо знищення можливості росіян бачити територію України за рахунок ударів по таких об'єктах, як і дані радіолокаційні об'єкти, що знаходяться на землі. Це і НЕБ-М, і, наприклад, Воронеж, і контейнер. Знищення літаків ДРЛО А-50-х. Тому насправді Росія дедалі більше втрачає зір і можливість моніторити наш повітряний простір. В інтернеті з'явилося відео, як українські бійці на легкомоторному літаку, як 52, полюють на російські дрони. І два українські льотчики, з відкритої кабіни свого навчального літака, власне, стріляють по російському дрону і збивають його. І в повітряних силах сказали, що це спосіб збивати ворожі розвідувальні безпілотники. Ось, власне, мобільні вогневі групи ППО, це, можна сказати, наше відкриття. І чи може цей варіант якими стати чимось подібним, але в повітрі? Ну, насправді, рішення щодо легкомоторних літаків, які могли б знищувати повітряні цілі на кшталт розвідувальних БПЛА або ударних БПЛА типу «Шахет», насправді дієвий. Ми бачимо, як використовується Як-52. Так само можна було б легкомоторні «Ембраєри» використовувати для того, щоб знищувати повітряні цілі. Але зараз є глобальна задача не тільки перед Україною, щодо протидії, наприклад, розвідувальним БПЛА, тому що розвідувальним і ударним БПЛА, тому що це замала ціль для класичної системи радіолокації і замала ціль для, наприклад, класичних систем протиповітряної оборони. Ворог активно їх використовує, тому тут треба шукати більш мобільне, більш дієве рішення. Це зовсім інший напрямок у радіолокації. Тут можемо казати, що щодо створення систем низьковисотного радіолокаційного поля, яка дозволить виявляти такі повітряні об'єкти і знищувати вже різними типами механізмів, як то, наприклад, наземними гарматами 300-мм, чи то, наприклад, за рахунок авіації легкомоторної, або все ж таки можна використовувати і вже є методи застосування, коли збивались, наприклад, дрони-розвідувальники FPV-дронами. Тому, в принципі, зараз в Україні розробляється декілька варіантів активної протидії. Знову таки, слід зауважити, що ми так само шукали активну протидію, коли почали росіяни використовувати шахеди. І рішення було знайдено, і воно ефективне, і досі. Тому, в принципі, тут треба, як то кажуть, набратися терпіння і зрозуміти, що зараз іде пошук рішень щодо протидії такої загрози. Але вона з'явилась завдяки тому, що Росія втратила суттєво можливості щодо радіолокаційних виявлених точок на території України за рахунок знищення таких літаків А-50 і іншої радіолокації, які знаходилися як на території тимчасово окупованого Криму, так і на території Російської Федерації. Пане Анатолію, от ви згадали про легкомоторну авіацію. Я от буквально днями спілкувався з нашими виробниками дронів, які зазначили, що вони мають на меті, ну, в принципі, працюють вже над цим досить ретельно, мають на меті від виробництва дронів «Камікадзе» перейти до дронів у вигляді саме такої легкомоторної авіації безпілотної. Тому що це, ну, можна там подовжити тривалість курсу і так само збільшити, ну, бойову частину. Наскільки взагалі ця історія, вона перспективна в контексті там не поодиноких якихось екземплярів, а все ж масштабування процесів, і наскільки вони можуть бути, ну, скажімо так, складними цілями для ворожих ППО? Ну, насправді тут слід зауважити, що Україна йде по декількох напрямках щодо дальнобойних і розвідувальних БПЛА. І тут ми бачимо різні типи безпілотних авіаційних систем, які дозволяють літати Україні там на відстань понад 3000 кілометрів і нести, наприклад, корисне навантаження
до 100 кілограмів. Знов-таки, у нас є дрони розвідувальні, які можуть нести, наприклад, ударні дрони або ударні системи, вражуючі боєприпаси. Тому, в принципі, тут Україна потужно розвивається в цьому напрямку. І, звісно, що головною задачею зараз є це створення систем, які було би безпілотними. Чому безпілотними? Тому що ефективність використання за рахунок відсутності людини дозволяє йти на певні ризики. І ми тут кажемо, що це буде новою філософією Збройних сил України, коли ми будемо воювати зброєю, залізом, а не особовим складом. Хочемо з вами ще поговорити про F-16. Влада Нідерландів видала офіційний дозвіл на експорт 24 винищувачів F-16 Україні. Перші літаки мають відправити найближчим часом. І про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Олонгрен у листі до Палати представників парламенту країни. Точну дату, коли винищувачі будуть в Україні, і кількість їх у першій партії поки що не уточнюють. І в той же час я би хотіла вас запитати про ту інформацію, яку ще в травні написав Bloomberg про те, що Україна може отримати старіші модифікації F-16. Наскільки це сьогодні для нас критичне, наскільки це може стати на заваді для виконання бойових завдань, які сьогодні дуже важливі для нас? Тут головною задачою є розуміння, проти чого ми будемо використовувати ці літаки. Якщо ми кажемо про загрози, наприклад, масованих ракетних обстрілів, то будь-яка комплектація, чи це буде блок 40, чи блок 50, чи блок 70, буде підходити для використання цих задач. Знов-таки, не треба дослуховуватися і сприймати дуже серйозно російську пропаганду, яка зазначає, що їхні літаки буцімто краще. Тому що насправді, з огляду на тактико-технічні характеристики, з огляду на ту експлуатацію під час бойових дій, Російська Федерація не підтвердила в будь-якому випадку, що вони використовують літаки 4-го плюс покоління. Тобто один єдиний літак у них 4-го плюс покоління, який може це близько наближатися до цієї показників, це Су-57. Але як бачимо, їх не така велика кількість, і вони нищаться на аеродромах базування нашим БПЛА. Тому, в принципі, в будь-якому випадку, тут слід не забувати, що підход наших західних партнерів до забезпечення нас авіаційними засобами дуже правильний, тому що нас посилюють системи дальнього релокаційного виявлення шведського типу СААП літаками. І це дозволить нам не використовувати в активних бойових діях радіолокацію, в принципі, яка є основною темою для розмови серед експертової середовища, що наскільки бачить цей локатор у літака F-16. Знов-таки, треба не забувати, що під час більшості бойових дій радіолокаційні системи включаються безпосередньо там вже перед нанесенням ударів. Тут, з урахуванням того, що у нас буде літак САП, він буде використовувати безпосередньо свою радіолокацію, буде передавати по сумісним протоколам зв'язку, які є у літаків F-16 і САП, певну інформацію щодо наведення на ціль і, наприклад, підсвітлення, так би мовити, цілі для ураження. Знов-таки, треба не забувати, що ці ж САПи можуть давати цілевказівку навіть системам пусковим Петріотів або сам ті, які знаходяться на землі, теж з виключеними радіолокаційними системами, що суттєво посилить наші можливості щодо збивання російської авіації при кордоні або при фронтовій зоні. Пане Анатолій, дякую, що знайшли час і поспілкувалися з нами. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був щойно з нами.